Прийшов, зареєструвався, отримав. Кам'янець-Подільський сервісний центр МВС приймає перших відвідувачів. Велике приміщення, відкритість в роботі, ігрова кімната для малечі. Тут нічого не нагадує колишнє МРЕВО. Ну, все тут швидко робиться, а не так, як колись раніше. Туди їй, там справку якусь бере, а тут все на місці робить. При вході реєструємося в електронній черзі. Хто із сучасними гаджетами не дружить, допоможуть адміністратори. Вибираємо послугу, яку хочемо отримати. Далі система направляє до необхідного фахівця. Збільшується ефективність роботи, оперативність. Люди скоріше можуть виконати те, за чим вони сюди прийшли. А ще навілюється так званий людський фактор. У відомстві МВС вірять, що технологічні новинки допоможуть боротися із хабарництвом. У людини немає потреби шукати когось, щоб хтось йому допоміг за окрему плату провести якусь реєстраційну операцію. Для цього є якраз прозоре приміщення, є термінал електронної черги, є принцип єдиного вікна, коли людина приходить і на одному місці отримує повний спектр цих услуг. Не треба бігати від керівника центру до адміністратора, потім ще кудись. І це якраз створює умови для прозорості надання таких послуг. Туди, де таких центрів немає, обіцяє приїхати мобільний. Це маленька копія центру на колесах. Виїзний сервісний центр, який працює за графіком у віддалених населених пунктах, де немає стаціонарних сервісних центрів. На сайті регіонального сервісного центру є графік виставлений, можна ознайомитись, подивитися. У сервісному центрі є екзаменаційний клас для складання іспитів на посвідчення водія, а ще можна пройти тест з правил дорожнього руху в режимі онлайн. Наступному році планують оновити сервісні центри в Дунаїцях та Шепетівці. Юрій Курочка, Сергій Захаров для інформаційного випуску.